Привіт. Хочеш бути самостійним? Хочеш мати великі гроші? Хочеш багато подорожувати та працювати за кордоном? Дуже добре. Тоді у мене для тебе є цікава пропозиція. Можна дуже просто влаштуватись працювати в Німеччині, в ресторані. І навіть мови знати не треба. Кльово. Гроші великі відразу. Робота не брудна, житло. Побут забезпечений. Подобається. Розумію. Ще пак. Мне нужна работа. Я уже месяц к вам хожу, а толку никакого. Спасибо. Не за что. Вы так расстроены. Может, я смогу вам чем-нибудь помочь? Да, ситуация тяжелая, но, знаешь, не единственная. Сейчас многим тяжело. Ты понимаешь, я никогда ни в чем не нуждалась. У меня даже мысли не было, что все может быть иначе. А сейчас... У мамы две сестрички на руках, а зарплата учительская. А мне до диплома год остался, представляешь? Ничего, ты не расстраивайся. Я знаю одну фирму, которая устраивает людей работать с границей. Я наведу справки, возможно, и для тебя что-то найдется. Значит так, я обязательно постараюсь как можно быстрее все разузнать. Спасибо тебе, я буду благодарна. Ты подожди еще. Вот когда найдем тебе место, тогда... Ну все. Ты сама доберешься? Конечно. И еще, вот, возьми. Ты что, зачем? Я работаю, и потом здесь не так уж и много. Отдашь с первой получки. Все, я позвоню обязательно. Пока. Алло. Эдик, привет. Да ты что, не может быть. Так скоро? Конечно, буду. А ты где? Бегу. Блин, такая удача. Ты даже не представляешь. Я даже не думал, что так быстро. И место какое. Во-первых, это Германия. Во-вторых, это не забегала какая-нибудь. Хотя в Германии и забегалка хорошо платит. Это крутой ресторан. И потом ты сможешь продлить срок работы. Так в контракте оговаривается. Если понравится, останешься еще. А как же язык? Я немецкого не знаю. Ерунда. Выучишь название блюд, что еще официантке надо. И ты быстро освоишься. А деньги, документы? Оформлением занимается фирма. А деньги... Ну, одолжу я тебе до первой получки. А ты мне их потом переводом вернешь. Неужели бывают такие люди на свете? Ладно. Давай паспорт. Девчонки, что мы все вместе едем. Так надежнее и веселее. Хоть будет с кем на родном языке поговорить. Да, здорово. Это точно. Ой, девчонки, я, наверное, первым делом куплю себе крутую мобилу. Говорят, копейки там стоят. Да, Эдик? Буду мамке в Кременчук звонить. Здорово. Кстати, Эдик, а как в Кременчук из Германии позвонить? Да, как там разберетесь. Эдик, а можно я тебе позвоню? Нет,
нет зачем деньги тратить. Так, все, тихо. Закрыли все рты. Паспорта давайте. Никуда не выходите. Скоро приду. Ой, девчонки, ты не сильно шикарно. Хоть и Германия. Не знаю, мне нравится. Долго и интересно. Нам долго еще ехать. Я все спросить хотела, а не знаете, чем Эдик занимается? Он такой классный, как в кино. Ну кто ж признается? Наверное, бизнес какой-то. А куда он пошел? Наверное, поесть купить. Да, прикол. Проголодалась? Я такой же не могу. Вот, все трое. Что вам нужно? Эдик, кто эти люди? Эдик! Я есть ваш новый босс. Вы же приехать работать сюда. Теперь будете слушать меня. Вийшли з Німеччини, не треба так перейматися. Насправді не все так погано. Є ще багато засобів заробити купу грошей та покращити собі життя. Не вийшло з першого разу? Запитай себе, чому? Ну що, зрозумів? Дійсно, потрібні гарантії. Контракт. Ось що тобі потрібно. Це справжній квиток у майбутнє. Підпиши його. І ти відразу відчуєш неповторний аромат. Аромат свободи. Не віриш? А ти спробуй. Але ж я знаю, що вони думають про мене. Розумієш, я теж хочу жити нормальною сім'єю. Окремо від них в своїй квартирі. Але що я можу зробити? Я так намагаюся бути добрим, хорошим. І все одно я не такий. Нічого, Ромчику. Ну, треба трохи потерпіти, почекати. Ну, все буде добре. Скільки можна вже чекати? Поки ми тут постаріємо з тобою. Та я здурію. Господи, що воно робиться? Та що тут таке відбувається, га? Ну що ти гомониш? Що ти гомониш? Тобі начхати, що люди за день втомились? То йди сам попрацюй, тоді дізнайся, що до чого. Тату! Що тату? Роман вчиться. Вчиться? Не на те вчиться, твій академік. І взагалі батькові не заперечуй.
Ото купуйте свою квартиру, робіть там, що хочете. Хоч танцюйте, хоч на голові стійте. Послухайте, ну тут взагалі дихати можна? Та ти як зі мною розмовляєш, Маркач? Тату! Значить так, збирай свої манаті, щоб духу того тут не було. Тарас! Здуріє він! Від власного неродства здурієш! Романе! Слухай, це надійна інформація? Звичайно. Ось адреса і телефон фірми. Фірма «Фенікс» запрошує на сезонні роботи до Португалії. Виїзд та оформлення документів за рахунок роботодавця. Хочеш, я зараз поїду і про все там детально дізнаюсь. Слухай, Ромчику, невже ми зможемо взяти кредит? Можливо, кредит не знадобиться. Просто коли я прийду, позичимо трохи в когось грошей. Господи, невже це все збудеться? Здається, що все реально. Ні, послухай, як же я без тебе? Ну, цілих 3 місяці. Сонце, золото моє, ну це ж лише 3 місяці. Зате потім ми зможемо жити нормальною сім'єю. Господи, я люблю тебе. Ось договір. Правда, він складений португальською мовою, але це є типова форма договору. Там вказаний загальний термін контракту і сума за тиждень. Тут треба підписати і залишити документи на оформлення договору. Так, але ж португальською. Просто хотілося б знати про все детальніше, як без цього підписувати контракт. Можете не підписувати, зрештою, це ваша справа. Гаразд, я підписую. Будь ласка. Тільки ще раз, а де тут сума? Сума? Підпис. Ваш паспорт остается у меня. Ваш паспорт останется здесь, на хранении. В целях вашей же безопасности, как надежнее. За территорию завода выходить категорически запрещается. Выходить за территорию завода строго запрещено. А якщо я захочу подивитись на місто? Он хочет виходить в город. Нет. Так. Ну, если вы не хотите проблем с полицией, то выходить никуда не надо. А що я буду робити в вихідні? У мене ж будуть вихідні. Баста дяблар. Хватит болтать. Сейчас вы отдадите мне свой паспорт и можете сразу приступать к работе. Я покажу вам ваше рабочее место. Я только не понимаю, а что с выходными? Взяли щотижневу оплату. Я хочу отримати свої гроші. Ну мені потрібен бодай один вихідний день. У вас тут є хоча б лікар. Он всім недоволен. Пообіщай йому більше денег. Послухай, це можна казати бодай англійською. Я хочу бодай щось розуміти з ваших розмов. Есть к вам деловое предложение. Мы предлагаем вам увеличить ваш доход вдвое, но гонорар будет поступать на ваш личный счет в банке. Мы предлагаем вам получить все деньги сразу по окончанию срока контракта. Как вам такое предложение? Зачем это повязано? Это бизнес. Он будет использовать ваши деньги, а вам будут идти хорошие проценты. И по поводу врача. Этот вопрос мы решим сегодня же. Ну как? Добрый, я заводен.
гроші! Чуєш? Ти ще нічого не зрозумів? Не отримаєш ти ніякі гроші. Нас тут кинули. Прикро, що знову нічого не вийшло. А хто ж тобі винний, скажи? Ти сам дозволяв використовувати себе як тварину. Ти сам дозволяв ставитися до себе не по-людськи, жорстоко та цинічно. Ти просто зізнався, що ти зв'язався не з тими людьми, не з тими! Нічого, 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 нічого. Слухай мене. Тобі потрібна любов. Любов – це єдине, чого треба шукати в житті. Справжня любов. Вона підносить, дарує надії, розкриває серце, творить дива. Це щастя, коли поруч з тобою є людина, яка цінує і любить тебе. Така людина ніколи не зрадить. Люби і ні про що більше не думай. І у тебе буде все. Обіцяю. Среди простых смертных. Ты тоже классно танцуешь. Привет. Как всегда. Как тебя зовут? Валя. А тебя? Алекс. У тебя очень красивое и редкое имя. Правда? А я всегда его стеснялась. Старомодное какое-то. В честь бабушки назвали. При чем тут мода? Сейчас никто не дает своим дочерям такие имена. Сейчас все думают... Жозефина, Альбина и так далее. У тебя очень красивое и редкое имя. Ты учишься? Нет, я не поступила. Работаю. А ты? Ты так прикольно выглядишь. Ха, я... У меня здесь вот бизнес. Дела идут неплохо. С границы? И там тоже. Супер! Да. Ну что ж, угощайся. Маэстро. Маэстро.